Всім доброго дня, шановні учасники всеукраїнського зльоту учнівського виробничих бригад, трудових аграрних об'єднань, закладів загальної, середньої та позашкільної освіти. Всіх вітаємо на відкритті нашого заходу. І зараз до слова запрошується Вербицький Володимир Валентинович, директор Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді МОН України, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії наук Вищої освіти України. Прошу. Дякую. Шановні юні друзі, шановні колеги, шановні вчені, шановні гості, такий час, але все одно Міністерство освіти і науки України рекомендує нам в своєму навчальному процесі, в позакласній, позашкільній роботі створювати всі необхідні умови для того, щоб учнівська молодь, незважаючи на військові дії, все ж таки змогла працювати разом з нами, дорослими, працювати на благо нашої батьківщини. Нам дуже хотілося б сьогодні подякувати всім педагогам, всім вчителям, всім нашим позашкільним закладам, які, незважаючи ні на які обставини, а створюють всі моменти для проєктів по трудовому вихованню учнівської молоді. Нам приємно, і Міністерство освіти завжди відмічає масову і активну участь наших школярів на допомогу нашій армії своїми трудовими вкладами. Я не буду переліковувати позитиви, але ці позитиви, наскільки до нашої роботи педагогічної додається з точки зору трудового виховання, маса дітей, маса шкіл, маса наших позашкільних закладів створюють всі комерційні, організаційні, педагогічні дії, щоб виростити і надати нашим воїнам і яблуки, і створити всі обставини для того, щоб передати харчові продукти. І це дуже приємно. Справді, для України сьогоднішній час потребується величезна наша педагогічна сила для того, щоб учні зрозуміли і всі ми могли своїм трудовим вихованням підняти авторитет нашої неньки України, підняти авторитет з точки зору збільшення матеріальної бази України для того, щоб коли прийдеться, ми могли справді дати допомогу кожній людині нашого колективу. Я би дуже хотів би вам подякувати за ці активні участі в роботі. Ми сьогодні зібралися на такий форум для того, щоб в змішаній формі почути вас, побачити справу школярів. А справа школярів досить сьогодні висока. Ви знаєте, що і працює по Україні і учнівські виробничі бригади, існують творчі учнівські бригади, де діти разом із колективами своїх шкільних об'єктів на трудових акціях створюють трудові обставини. Трудові аграрні об'єднання. Нам приємно, що сьогодні вже другий рік в Україні працює проєкт «Шкільний сад», де кінцевим результатом цього проєкту мусить бути виробнича кінцева продукція. І сьогодні багато шкіл вже мають свої шкільні продукти, які можуть використовуватись як для себе, так і для допомоги нашим воїнам. Я в своїй речі вже сказав про те, що Міністерство освіти і науки України, особисто міністр, заступники міністра, директорат департаменту Єрейського Олег Вікторович завжди рекомендує позакласній, позашкільній роботі чітко і класно використовувати можливості українських педагогічних форм для роботи з школярами. У нас сьогодні у форумі ми запросили Олега Вікторовича, і, можливо, він і є в ефірі, але зразу вам кажу, що те, що ми робимо, це дуже цінне, дуже потрібне і дуже ефективне. Я сподіваюся, що колись ми зустрінемося, а ми цей форум проводимо кожний щорічно, і думаю, що кожен з нас буде завжди радий тому, що в своїй пропозиції трудовій знаходить конкретні результати. Я дякую всім і бажаю успіхів у нашій змішаній системі конкурсу. Дякую вам. Зараз запрошуємо до слова Єрейського Олег Вікторович, генеральний директор директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти і науки України. Олег Вікторович, чи є ви на зв'язку? Можливо, немає.
Можливо, немає. Ну, може, можливо, пізніше все одно я Олегу Вікторовичу буду доповідати. До речі, у нас для педагогів нашої позашкільної системи мушу розказати про те, що в Міністерстві освіти призначений новий начальник відділу позашкільної освіти. Ми будемо з ним знайомитися, ми будемо з ним працювати. І надіюсь, що історична місія нашого відділу в Міністерстві освіти і науки України буде ще більш ефективніше і ще більш позитивніше в нашій роботі. Ми, безперечно, всі з вами дякуємо Алі Дмитрівні Середницькій за багаторічну роботу у розвитку позашкільної освіти. Але думаю, що і новий керівник відділу створить всі необхідні умови для того, щоб ми могли ширше і ефективніше працювати. Головне в нашій системі позашкільників – це дати право кожній творчій особі показати себе. Дякую. Добре. Тоді зараз до слова запрошується Тонха Оксана Леонідівна, доктор сільськогосподарських наук, професор, декан агробіологічного факультету Національного університету біоресурсів і природокористування України. Чи є на зв'язку? Є на зв'язку, так, я вас бачу, чую. Добрий день, шановні учасники конференції. Знаєте, дуже приємно, що в такі складні часи наша держава, Міністерство освіти, науковий центр турбується про майбутнє студентів, турбується про школярів і... Знаєте, самі складні часи народжують самих світлих людей. Тому що в самі складні часи зароджуються нові ідеї, нові майбутні, нове майбутнє. І я вірю, те, що в Україні саме буде нове майбутнє. Ми вже перемогли практично. Ми вже перемогли на шляху перемоги. І вкладом саме вашим, учнівським, знаєте, у нас дуже багато студентів, зараз буду робити презентацію, буду показувати, дуже багато студентів зараз, викладачів наших, знаходяться на передовій. І саме мене вразило те, що коли виступали наші студенти, і кажуть таку фразу, зараз ми на передовій, але ваш вклад саме в нашу перемогу, нашу спільну перемогу. Ми робимо цю справу на передовій, а ваш вклад саме активне навчання, те, щоб ви стали досвідченими, освіченими людьми, щоб ви навчалися і привкладали, розквітала наша майбутня Україна. А зараз я хочу попросити і презентувати вам трошечки інформацію про наш агробіологічний факультет. Маленьку таку інформацію хочу попросити з презентацією. Ну, БІП, ви знаєте, місто Київ – це наш центральний корпус. Це розміщення, вигляд нашого університетського містечка зверху. За допомогою дронів ми знімали оце університетське містечко. Ректор нашого університету – це Ніколаєнко Станіслав Миколайович, доктор педагогічних наук, академік. У нас 17 корпусів, практично велика площа займає університет, 13 гуртожитків, ви бачите. Також є 3 навчально-дослідних господарства загальною площею, практично 5 тисяч гектарів. Також є Боярська лісова дослідна станція. І наш перший випуск на агробіологічному факультеті головою екзаменаційної комісії, бачите, в 1903 році був Дмитро Іванович Менделєєв, який високо оцінив підготовку фахівців. А серед майбутніх фахівців були такі відомі вчені, як Симиренко і багато інших, які внесли саме в аграрну науку, свій вклад в аграрну науку. Наш агробіологічний факультет, як я вам сказала, зараз 27 студентів стоять на захисті нашої держави, в тому числі 2 викладача, тероборона, наші студенти, інформаційний фронт. Наші студенти дуже активно з самих перших днів
долучилися до різних фронтів, в тому числі продовольча безпека, в тому числі, з чим ви пов'язані. І мені дуже приємно тут бачити саме аграрну молодь, тих людей, які задумуються, де береться цей хліб. І вся весь світ, якщо ви побачили, весь світ заговорив, що без такої маленької, здається, України, а неможливо продовольча безпека світу маленької, аграрної України. Тобто є перспектива, а так вроді би аграрії наші спокійно так проводять всі роботи. Ніхто не звертає увагу зазвичай. Але аграрний фронт – це великий аграрний фронт. Це велике виробництво країни. Як ви всі зрозуміли вже, що ми кормимо не одну країну світу. Але наш вуз знають як в Україні, так знають і за кордоном. І саме за якістю навчання, це дослідження Українського клубу аграрного бізнесу, ми відрізняємося саме якісною підготовкою фахівців. А якісна підготовка, вона формується саме на таких складових. Я вам трошечки пролистаю, це кадровий склад. У нас практично зараз 25 докторів наук, молодих докторів наук, кандидатів наук, доцентів, тобто наш кадровий склад нашого факультету. Контингент студентів за цей час зріс, 1530 студентів, переважна більшість, якщо є дівчата, у нас переважна більшість хлопці навчаються на факультеті. Дивіться вислів Біла Гейтса. Держави будуть процвітати завдяки новим вакцинам, поліпшенню насіння і цифровій революції. Тобто поліпшення насіння. І у вас саме в еколого-натуралістичному центрі саме є напрямок. І я дякую керівникам, які відповідають за цей напрямок. Юний селекціонер уже практично 20 років, здається, мене виправлять потім, якщо десь щось не так кажу. Більше 20 років у нас проходить конкурс «Юний селекціонер». І саме представляються наукові роботи, ваші наукові роботи. Випускники наші, в тому числі, входять до десятку найбагатших людей України і представляють агропромисловий комплекс. Це випускник очолює компанію «Кернел». Агрономія включає різні напрямки: агрономія, агрохімія, ґрунтознавство, селекція, агрохімсервіс при прецизійному агровиробництві. Дивіться, ми за цей час зуміли, вроді би, військовий час, не вроді би, війна йде, кафедра агрохімії, представники тут присутні з кафедри агрохімії, відкрили нову лабораторію з компанією DroneUA. Ми навчаємо студентів на сучасних дронах. Тобто закуплено наукоємне обладнання, закуплено хроматограф, рідинний хроматограф для визначення залишків пестицидів. Кафедра садівництва заклала і сади з протиградною сіткою. Агрономічна дослідна станція також функціонувала протягом цього року і проводились активні наукові дослідження. У нас є 6 стаціонарних дослідів, і також під час війни ми проводили дослідження. Практично 1000 дослідних ділянок саме закладено в агрономічній дослідній станції. Кафедри наше, лабораторне обладнання наших кафедр. І сучасний представляється сучасний напрямок – це точне, технології точного землеробства, дивнесення. У нас активна студентська наука. Починаємо ми вже в співпраці, як я вже казала, з еколого-натуралістичним центром. Починаємо наші наукові гуртки. Практично 25 наукових гуртків в університеті у нас функціонує. Також на садівництві існують різні садівничі, різні освітні програми, різні напрямки садівництва. Я просто прогортаю, і грибівництво існує, і унікальне квітникарство існує, і нетрадиційних плодових культур.
наш плодово-очевий сад, дослідне поле і плівкові, і полікарбонатні теплиці наші поставлені, наші студенти, переваги за кордоном, різні у нас і конференції, наукові джерела. Це наш міжнародний грант, який ми отримали на наш факультет, ми виграли в цьому році грант, науковий грант з по горизонту фінансує Європейський Союз, профінансував нашу саме дослідницький потенціал, покращення дослідницького потенціалу, в якому за умови знання англійської мови ви також можете взяти активну участь. Тобто ваші спортивні наші секції прогортають поселення трошечки, рейтинги, ми займаємо перші позиції, наш Голосіївський ліс, унікальний Голосіївський парк. Я сподіваюся, що ми переможемо, якнайшвидше переможемо, і ви завітаєте до нас в університет і подивитесь на унікальний Голосіївський парк. Ласкаво просимо до нашого університету. І взагалі я закликаю всіх навчатися, посіяти маленьку іскорку досліджень, щоб ви почали досліджувати, заразити себе от такою іскоркою дослідження і йти в науку. В науці є перспектива, є становлення. Дякую, що запросили, дякую організаторам, дякую. Дякуємо вам. Зараз до слова запрошується Мовчан Валентина Олексіївна, кандидат біологічних наук, доцент, директор Інституту біомедичних технологій Університету Україна. Прошу, чи є на зв'язку Валентина Олексіївна? Є. Так, я є на зв'язку. Я рада вітати організаторів цього чудового заходу. І доброго мирного ранку всім. І це дуже добре і дуже значимо, що до екологічного землеробства приходить все більше молоді. І, очевидно, це веління часу. І наш заклад вищої освіти, Університет Україна, прагне відповідати сучасним тенденціям. У Інституті біомедичних технологій, який я очолюю, ми відкрили нову спеціальність екології – конструктивна екологія та пермакультура. А пермакультура – це найекологічніша агроекологія. Якщо так можна сказати. І це дуже важливо, я вважаю, в наш час загострення екологічної кризи глобальної і через цю прокляту війну, яка руйнує і забруднює не тільки наших людей і нашу інфраструктуру, а й ґрунти. І потрібно вміти їх зробити далі екологічно чистими після перемоги і вирощувати на них екологічно чисту продукцію. Я бажаю вам успіхів у роботі на цьому форумі, та в подальшій вашій діяльності. Залишайтесь вірними екологічним принципам землеробства. І пам'ятайте, що найдосконаліший витвір природи – це ліс. Запозичуйте його принципи життєдіяльності та застосовуйте їх у своїй практиці. Творіть лісосади. І щоб полегшити вам цю творчу працю, ми в Університеті Україна розробили і видали такий дуже короткий посібник, я сподіваюся, що його видно. Інтенсивний модульний лісосад на базі теплих грядок розума. В співавторстві з Володимиром Микитовичем Розумом, автором цих грядок. Він дуже короткий, дуже конкретний і дуже практичний. Ви його отримаєте у електронному вигляді і, будь ласка, користуйтесь ним. І ще одне, я буду дуже коротко. На минулому тижні ми в університеті в співпраці з нашими зарубіжними німецькими колегами ми провели осінню школу із агроекології та міського фермерства. Це теж веління часу, це теж сучасний напрямок, тому що сучасні агротехнології, екотехнології дозволяють місту самому себе забезпечити продукцією. І це в нас не дуже розвинутий цей напрямок. Я також вас закликаю спрямувати свої творчі зусилля саме на міське фермерство і також ще на відновлення лісосмуг. І в цій осінній школі це 5 днів доповідей та обговорень із нашими українськими та німецькими колегами, де були присутні вчені, фермери і студенти, німецькі і наші.
і висунули дуже багато ідей, і почерпнули одне в одного дуже багато досвіду. І посилання на відеозаписи цих виступів вам також надішлють. І успіхів вам, і мирного неба, і землі. Слава Україні! Героям слава, дякуємо вам за виступ. Шановні учасники, урочиста частина завершилася, і ми зараз переходимо до відкритого захисту науково-дослідницьких робіт у галузі рослинництва, овочівництва та садівництва. І до слова запрошується Пінчук Микола Олександрович, завідувач відділом рослинництва та аграрних досліджень ННС, координатор даного заходу. Прошу. Дякую. Ну, перш за все, хочеться відмітити, що ми зльоти наші трудових аграрних об'єднань проводимо з 2007 року. І це вже 15-й рік підряд, незважаючи ні на революційні, ні на пандемічні, ні на військові дії, все-таки вдається нам тримати цю традицію. Я хочу особливо подякувати Оксані Леонідівні за те, що БІП дуже тісно співпрацює з нами, і ми взагалі, завдячуючи університету, проводимо багато заходів і очних, і практичних, і дослідницьких, і завжди приїжджаємо, нас дуже радо приймають. І дякуємо саме агробіологічному факультету за тісну співпрацю. Валентина Олексійовна, теж дякуємо дуже. І я обіцяю, що всі надані вами методичні розробки ми надішлемо всім учасникам зльоту і всім обласним центрам. І ми побачите саме пермакультурні розробки, як господарювати на невеликих площах земельних ділянках. Отже, ми переходимо тепер до захисту науково-дослідницьких робіт. І я хочу представити журі конкурсу. Отже, до журі ми запросили Бордюжу Надію Петрівну, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри агрохімії та якості продукції рослинництва імені Душечкіна НУБІП України. Ще в нас під'єднується Бикіна Ніна Миколаївна, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри теж агрохімії та якості продукції рослинництва імені Душечкіна НУБІП України. У нас в журі також є Кузьмінець Оксана Миколаївна, кандидат сільськогосподарських наук. Вона займається профілем садівництва, вона в нас працює в журі як незалежний експерт. Також наш журі Мазур Петро Олександрович, завідувач відділу науково-дослідного садівництва Національного еколого-натуристичного центру. І я, Пінчук Микола Олександрович, завідувач відділу аграрного дослідництва і рослинництва Національного еколого-натуристичного центру. Отже, щодо формату заходу. В зв'язку із повітряними тривогами і ситуацією, за рішенням оргкомітету ми працюємо у змішаній системі. Тобто всі, хто не може вийти в ефір, у кого є повітряна тривога або якісь інші обставини, ви записуєте відеоролики до 10 хвилин максимум і надсилаєте на електронну адресу мою до журі конкурсу. Моя електронна пошта зазначена в листах. Форма, звичайно. І ви її знаєте. Друге. Якщо є бажаючі, в кого нема повітряних тривог, ми можемо заслухати, якщо є бажаючі. Бо мені телефонували, в нас 18 областей учасників, які зареєструвалися діти. І буквально я їхав на роботу під час повітряної тривоги, і маса дзвінків, що не можуть вийти, ну, розумієте, в навчальні заклади діти сьогодні не пішли.
Тобто я хотів би зазначити, чи є бажаючі з дітей виступити. Бо ми так вважаємо, що будемо дистанційно працювати. Але якщо є, то звідси. Якщо є, то ми вас будемо слухати. Підключайтеся, якщо ми заслухаємо. Якщо декілька є робіт, то будь ласка. Бо члени журі включені. Що не вдається включитись, да? Нема мікрофону. Ну, не вдається. Так, можна, пробуйте. Пробуйте включитися. Хто? Хто готовий до виступу? Немає, мабуть, зв'язку інтернету. Ми вас не чуємо, взагалі ми вас не чуємо. Ну, я хотів би зазначити, що я бачу, вже мені надійшло дуже багато відеороликів із доповідями учнів, тому що ми попереджали, що може бути така ситуація. Тому ми всім членам журі розійшлемо ці ролики. Шановні учасники, хто під'єднується, ми вас не чуємо. Немає звуку. А скажіть, будь ласка, о, зараз чутно все. Чутно нас зараз? Зараз чути. Зараз чути, чути, так. Так, чути, да, будь ласка. Доброго дня! Я Кучавіра, вихованка гуртка «Юніовочевики» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. До вашої уваги представлена робота на тему «Вирощування пізньої капусти сорту «Агресор» на території Мар'їнщини з застосуванням органічного добрива «Біогель». Розвиток сільського господарства на сьогоднішній день неможливий без добрив, які дозволяють підвищити родючість ґрунтів, збільшити врожайність, покращити якість сільськогосподарської продукції. Ситуація, що склалася на сьогодні, вимагає кардинальних змін щодо практик ведення сільського господарства. Мета дослідження полягала у з'ясуванні дії органічного добрива «Біогель» на умови росту та урожайність капусти. Об'єктом дослідження є вплив «Біогелю» на ріст та розвиток капусти білоголової сорту «Агресор». До складу дослідженого добрива входять ферменти, амінокислоти, гумінові кислоти, вуглеводи, дикі бактерії, деструктор стерні, корисні гриби, макроелементи та мікроелементи. Добриво застосовується для обробки насіння, позакореневої та кореневої обробки рослин, внесення в ґрунт. Підсушене насіння висіяло 10 травня в теплиці домашнього господарства. Насіння капусти на четвертий день дали сходи. І вже на 10-й день після сходів почали формуватися маленькі качанчики. Саду підготовила у фазі 2-3 справжніх... На 10-й день перший справжній лист з'явився. Саду підготовила у фазі 2-3 справжніх листків органічним добривом. За рахунку 1 столова ложка на 10 літрів води. Контрольний варіант отримував класичне підживлення.
Капусту у відкритий ґрунт пересадили через 30 днів, тобто 8 червня, на ділянку площею 66 квадратних метрів, відстань між лядів 70 см. Після посадки рослин в ґрунт поливали кожен день, доки рослини не прийнялись. Підготівлю органічно доброго біогель проводили на 14-ту добу після висадки, а другу через 15 днів після першої, шляхом додавання добрива у ємність для поливу. Через тиждень після висадки розсади в ґрунт розпушили, потім ще дві неділі капусту підсапували, поки не зімкнулися ряди. Бояни знищували одночасно з розпушуванням ґрунту в міжляддях. Поливали рослини з урахуванням їх стану та вологості ґрунту. 10 липня почали формуватися маленькі качанчики. До 30 липня їх розмір становив 8 см у варіанті без добрива та 10 см у варіанті обробки добривом. У період інтенсивного росту рослини за п'ятиденку утворюють до 5 листків. Весь урожай зібрали за один прийом – 25 вересня. Капуста позитивно реагує на органічні добрива, що й було підтверджено результатами наших досліджень. Так, при використанні органічного добрива «Біогель» за внесення добрив методом поливу, врожайність головок капусти становила 29 тонн з гектару, що на 3 тонни з гектару перевищує показники врожайності на контрольній ділянці. На основі проведених досліджень можна зробити наступні висновки. Користь від органічного добрива є значно більшою, а його використання безпечніше для довкілля, адже таке добриво добре засвоюється рослинами і швидко чинить на них позитивну дію. Використання органічного добрива «Біогель» при вирощуванні капусти дало можливість збільшити врожайність на 11,5%. Крім того, рослини краще перенесли тогорічні надвисокі температури, тож застосування сучасних добрив виводить сільськогосподарське виробництво на новий рівень. Дякую за увагу. Дякуємо, Віра, за вашу доповідь. Мене таке питання. Я бачу, що ви представляєте Донецьку область. Але ви, я так розумію, в Києві знаходитесь, да? Так. Так, ви в Києві. Від членів журі є запитання, будь ласка. Так, запитання. Я хотіла уточнити. Ви застосовували біодобриво, біогель. А на якому фоні ви порівнювали? Можливо, я прослухала. Хочу уточнити. На фоні класичного підживлення капусти в нашому регіоні. А яке добре ви застосовували? Мінеральне? Азотне добре. Дякую. Є ще запитання. Які шкідники ви спостерігали на капусті? Були шкідники? Білан капустяний частіше за все. Так, да. І це метелик, так? Ну, саме гусінь цього метелика. Гусінь, так. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, де ви брали добриво це біогель ваш? Хто його виробник? Ми обрали це добриво за рекламними роликами, щоб перевірити його ефективність. Так. А де ви саме взяли? Виписували в інтернеті на сайті замовляли. Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а яка ж була урожайність капусти? Бо ви сказали, що піднімалась урожайність там на 11% за використання добрив. А яка була урожайність? На ділянці це було 29 тонн з гектару, а на неудобреній це було 26 тонн з гектару. На контрольній ділянці. Це було 26 тонн з гектару. Дякую. Дякуємо. Я так розумію, що більш бажаючих нема. Чи є ще бажаючі на виступ? Учасники зльоту. Є бажаючі, хто хоче доповісти науково-дослідницьку роботу? Хто підключився? Доброго ранку. Вінниця готова.
Вінниця готова, чудово, у вас вже тривоги нема. Будь ласка, представляйтеся, обов'язково представляйтеся, і ми вас слухаємо. Доброго дня, шановні члени журі та учасники всеукраїнського відео. Мене звати Костинюк Ірина, я вихованка гуртка «Цікава ботаніка» Вінницької станції юних натуралістів. І так, тема нашого сьогоднішнього дослідження – це порівняльна характеристика вирощення батату сорту «Вінницький рожевий» в ґрунтово-кліматичних умовах Вінниччини. Об'єкт нашого сьогоднішнього дослідження – це, як ви бачите, батат. І предмет нашого дослідження сьогоднішнього – це аналіз вирощення батат на різних типах ґрунтів, особливості розвитку та розмноження сорт «Вінницький рожевий» в ґрунтово-кліматичних умовах Вінниччини. Мета нашого сьогоднішнього дослідження – це ознайомитись з технологією вирощення батату сорту «Вінницький рожевий» на різних типах ґрунтів ґрунтово-кліматичних умовах Вінниччини, як я вже сказала. Умови догляду та проростання, порівняльні якісні показники і вражальність корінневих бульб, розвивання вміння доглядати за культурними рослинами. Методи нашого сьогоднішнього дослідження – це біологічні для встановлення тривалості основних фаз розвитку батату сорту «Вінницький рожевий», виявлення особистостей розмноження кореневих бульб, агротехнічні методи, навчатися порізняти різні типи ґрунтів, польовий метод. Завдання сьогоднішньої роботи – ознайомитись з походженням ботанічною характеристикою, біологічними особливостями батату. Навчитися практично вирощувати батат сорту «Вінницький рожевий» на різних типах ґрунтів. Провести спостереження за ростом та розвитком кореневих бульб сорту «Вінницький рожевий». Вчитися аналізувати результат дослідження та робити висновки. Актуальність нашої сьогоднішньої теми. В Україні сформувався в основному традиційний склад культур, але нині зростає інтерес і до нових видів з високим вмістом біологічної ціни компонентів, до числа перспективних рослин, що не є поки широко розвиненою в Україні, належить батат. І ще одна перевага даної культури, що вона не вражається колорадським жуком. Наукова класифікація наша сьогоднішня – батат відноситься до родини берізкових, а роду, зверніть увагу, і помий. Загальна характеристика батат – батат, або ще її називають солодка картопля, травяниста, багаторічна або однорічна рослина. Назва батат прийшла з мови авраїв, походить з Південної Америки. Ботанічний опис батату. Батат – це травяниста багаторічна рослина, однак в кліматичних умовах України рослини вирощують як однорічним шляхом, так і вегетативним розмноженням. Стебло батату по всій поверхні стебла у місцях контакту із ґрунтом зазвичай формується коріння. Додаткова вивага не швидко розвертається горизонтально по поверхні ґрунту. Стебла у рослин батату, в залежності від сорту, можуть бути прямо стоячими або видкими до 4 метрів довжиною. Листя батат. Загальний вигляд листя має серцеподібну або списоподібну форму. Додаткові пагни швидко розростаються горизонтально по поверхні ґрунту. Квіти. Рослина батат за умовами короткого світлого дня та зверніть увагу притаманного тропіку. Коренеплоди. Вирощують батат зароди коренеплодів, які можуть важити від 200 грамів, так як до 3 кілограмів. Схема нашого досвіду. Варіанти досвіду – вирощення батат на сірих лісових ґрунтах, а також вирощення на типових чорноземах. Повторність у нас була триразова, а облікова площа – 5 метрів квадратних. Кількість рослин у нас була одна. Сорт «Вінницький рожевий». У 2021 році на дослідження придбано сорт «Вінницький рожевий», «Воча» або «Вінницький рожевий», сорт китайської селекції, широко розповсюджений в Україні, підходить для кліматичних зон України нашої. Шкірка рожевого кольору, гладка, також білокувата, а іноді світло-жовтий. Столовий сорт батату середньо-ранній від висадки розсади у відкритий ґрунт до збавлення врожаю 100 або, зверніть увагу, 110 днів. Середня врожайність від 2 до 2,5 кілограми рослини. Кущ потужний, сильно рослинний, довжина пагонів 2-2,5 метри. Листя великі, щільні, трикутної форми, зелені. Жилки листя без антоцид. Життювання пагонів батату. Досвід
вирішили розпочати жовтування пагонів. Для початку пагони батату помістили у відстояну воду до появи коренів. Жовтування проводилось 29 вересня 2021 року у навчальній теплиці закладу. Для жовтування використовують ґрунтосуміш у співвідношенні 3:2:1. Пісок, торф і дернова земля. Попередньо знезаражені. Цілющі властивості овочевих культур зумовлені багатим хімічним складом. При регулярності застосовування корисного і поживного продукту можна не тільки отримати вітаміни і мінерали, а також і позбутися від деяких захворювань. Появу нових коренів у сорті Юницький рожевий відмітили 10 жовтня. Поділ пагону на житті проводились 22 жовтня після того, як помітили, що коренева система дала гарний приріст. Стебла ботату були довгі, значить, що вони могли вкорінюватися в пазухах. Поділили їх так, щоб на кожному було по 3 листка і живці засадок у стаканчик дисклондово, зробивши перед цим отвір у дні для виходу води, яка може застосовуватися і привести до гниття корінь. Схема нашого сьогоднішнього досліду. Варіанти досліду – вирощення батату на сірих лісових ґрунтах, вирощення батату на типових чорноземах. Повторюється на 3 рази. Порівняльна характеристика батату – сорт Рівницький рожевий, який був вирощений на різних типах ґрунтів. Назва нашого сьогоднішнього сорту – Рівницький рожевий, а заклад досліду нашого 29 вересня. Поява перших коренів у нас була 10 жовтня, а висаджування у стаканчиках у нас була аж 22 жовтня. Ви собі уявляєте, поява нових листків у нас була 19 і також 25 жовтня. Поява нових квітів 8 січня, ви уявляєте, а довжина пагона у нас була до 50 см. Висаджування живців пагону батату. Укорінені живці були використані для проведення досліду аж у 2022 року, як ми. Усі роботи по міжпорядковому обробітку ґрунту та знищення бур'янів проводились одночасно і в однаковому обсязі для усіх ділянок, не допускаючи пошкодження рослини. Аналізуючи результат досліду з порівняльними характеристиками батат, вирощенням на різних типах ґрунтів можемо співставити показники. Довжина стебла батату вирощення на типах чорноземах досягла аж 3 метри довжину, а на сірих лісових – тільки 1,5 метри. Кількість пагонів на стеблі батату, висаджена на типових чорноземах, коливалась від 30 до 35 штук, а висаджена на сірих лісових коливалась від 20 до 27 штук. В наших широтах батат майже не квітує, тим паче було дивно побачити квітку на бататі, висаджено на сірих лісових ґрунтах. Найбільші розміри листкового пластинки спостерігали у бататку, вирощено на типових чорноземах. Порівнюючи бульби, найдовші екземпляри спостерігались у бататок, вирощено на типових чорноземах. Врожайність бульб батату була при вирощенні на типових чорноземах становила 35 тонн гектар, на сірих лісових – 30 тільки лише. Цілюючі властивості овочевих культур. Можете подивитися висновок? Цілюючі властивості овочевих культур зумовлені багатим хімічним складом. При регулярному застосуванні корисного і поживного продукту можна не тільки отримати вітаміни і мінерали, а й позбутися від деяких захворювань. В ґрунтово-кліматичних умовах Хмельницької області можна вирощувати батат тільки як однорічно, так і вегетативним розмноженням. Суттєвим фактом для вирощення є гарний дренаж, оскільки рослини не витримують заболочування. Недостатня коренева аекція ґрунтів затримує швидкість росту і призводить до зниження врожайності. Батат – це культура з тривалим терміном вегетації від 90 аж до 180 днів.
від моменту висадки живця в ґрунт. Тому ми пізніше, ми починаємо викопування, тим багатші можна отримати врожай. Зрозуміло, що умови правильного догляду. Перед закланянням бульб батату на зберігання їх необхідно піддати кюрингу, тобто лікуванню, протягом 3 або 7 днів за температурами плюс 30 або плюс 34 градуси Цельсія до помітного проростання вічок. Потім батат переносять у багатосховище, сухе приміщення з постійною температурою від 10 градусів до 12 градусів Цельсія. Найкращий урожай батату сорту «Вінницький рожев» отримав при вирощенні на типових чорнозимах, що складає 35 тонн гектар. Дякую за виступ. Дякую. Я в зв'язку з тим, що переривався трошки зв'язок, ще раз представтесь, прізвище, ім'я, бо в мене нема запиту. Мене звати Костелюк Ірина. Так, запитання. От ви в доповіді казали, що у вас урожайність батату в районі 35 тонн на гектар, так? Ну там по різних варіантах, по-різному. Скажіть, це багато чи мало, як ви вважаєте, і яким чином ви визначали на практиці врожайність? Що ви робили, щоб визначити, що у вас вийшло 35 тонн на гектар? Ми дивилися від території 85 тонн на гектар, а 30 тонн, а в нас 35 вийшло. Ну, я думаю, що це середнє десь. Добре, і методика визначення врожайності? Ну, ваше ж гектара не було, то батата, да? Ми просто перераховували. Перераховували, так? Да? Із метра квадратного, так? Да? Так. Добре, журі, члени журі, прошу, хто має запитання задавати. Скажіть, будь ласка, а скільки рослин у вас було на варіанті? Я не розчула. На варіанті у вас скільки рослин було? У нас було на 2 метри квадрату одна рослинка. Тобто облік врожаю, по суті, ви робили з однієї рослини? Якщо облік робили по варіантах, то облік робили з одної рослини, так? Ми робили... Хорошо, скажіть, будь ласка, по механічному складу, який був темно-сірий ґрунт і який був чорноземний ґрунт по механічному складу? Ви там зазначали, що ця культура дуже вимоглива до механічного складу. Вона любить, я так розумію, легкі ґрунти, правда? Щоб вони не були ущільнені, так? Ні, піщані. Темно-сірий, який у вас був ґрунт по мехскладу? Кугленький. А чорнозем? Так само. І ви в своїх висновках рекомендуєте, де садити, саме на якому ґрунті? На типових чорнозимах. Все-таки на типових, так? Так, все-таки на типових. Дякую. Дякую. Є ще запитання? Так, є запитання. А як ви можете пояснити, чому на типових чорноземах більші, кращі показники батати, ніж на сірих лісових ґрунтах? Більше поживних речовин. Дякую. У мене ще є запитання. Скажіть, будь ласка, а яке практичне значення використання батату? Як ви розглядаєте цю культуру? Що вона може дати, замінити? Ну, в лікуванні дуже гарно, наприклад, для діабетиків. Тобто, це нішова культура, на вашу думку, яка має застосування лише з лікарськими цілями? Ну,
Я думаю, що так. Чи можливо якесь більш ширше використання? А й також колорадський жук не вражає. Добре, подумайте над цим питанням. Можливо, є якесь більш ширше використання в сільському господарстві. А що його готувати не можна? Ну, так як картоплю, наприклад, чи якісь інші овочі? Не можна? Немає страви? Можна готувати його як... Можна готувати як картоплю. А також можна ще їсти його сирим. Тобто салатик з його можна кришити, правда ж? Звісно, можна зробити з нього. Включай мікрофон. Добре, дякуємо. Дякуємо, Ірина. Наступний. Ми працюємо не по списку, бо у нас багато не підключаються, а по бажанню. Є ще бажаючі до виступу? Будь ласка. Олег Гудков, так. Зараз я наступний буду. Представляйтеся, хто включається. Так. Доброго дня, мене звати Голянська Аліна. Я учасниця гуртка «Юні рослинники» Волинського еколонатуристичного центру. Зараз я продемонструю вам презентацію. Так. Секунду. Чи видно вам презентацію? Так, все видно. Так, і перегортаються слайди. Отож, я почну. Ще раз доброго дня. Я пропоную до вашої уваги наукову роботу на тему «Вплив добрив на розвиток і продуктивність різних сортів томатів». Серед овочевих культур значне місце належить помідорам, які займають в Україні площу 85 тисяч гектарів. Цінність помідорів визначається їхньою калорійністю, вмістом вітамінів і цукрів, корисних для здоров'я людини солей. Використовують їх у свіжому і переробленому вигляді. Для повного забезпечення населення помідорами виробництво їх потрібно збільшити у 1,5-2 рази. Основою для вирішення цієї проблеми є поглиблення спеціалізації і концентрації господарства, а також перехід на інтенсивні способи ведення овочівництва. Мета роботи – вивчення впливу елементів живлення на морфологічний розвиток, продуктивність і якість томатів різних сортів, зокрема гейзер і золотий потік детермінантного типу. Об'єкт дослідження – процеси росту і розвитку томатів, формування їх продуктивності. Предмет дослідження – технологічні прийоми вирощування різних сортів томатів. Польові дослідження проводилися у 21-22 роках на території Волинської області на присадивній ділянці у селі Підгайці Луцького району, на малогумуцних, опідзолених чорноземах. Площа ділянки під кожним варіантом становила 5 метрів квадратних, повторюваність триразова. Дослідження проводилися за схемою, яка показана на слайді. Результати наших досліджень показують, що внесені мінеральні добрива сприяли більш інтенсивному морфологічному розвитку, позитивно впливали на формування китиць в ранньому віці і, відповідно, на ранню врожайність томатів різних сортів. На варіантах, де були застосовані підвищені дози добрив, товщина центрального стебла на початку росту була 0,7 см, висота рослин 23 см, кількість листків 7,4 штук по обох сортах. А при внесенні середніх доз показники морфологічного розвитку томатів були нижчими. На початку цвітіння томатів на варіанті з N6590K90 з біогумусом рослини обох досліджуваних сортів розвивалися краще. Збільшення норми внесення добрив до N9535K35 не сприяло збільшенню китиць, при цьому спостерігалося жирування томатів, яке пов'язане з надлишком азоту в ґрунтовому розчині та ґрунтовбирному комплексі на даному етапі онтогенезу. Відмічено, що на даному варіанті томати пізніше починали вступати в період плодоношення. На початку технічної стиглості томатів найкращі результати були на варіанті з внесенням середніх доз добрив, а найбільша кількість стиглих плодів була на варіанті з додатковим внесенням біогумусу – 53 і 50 штук по сортах відповідно. Отже, наші дослідження показали, що позитивний вплив на морфологічний розвиток томатів сортів гейзер і золотий потік був на варіантах, де застосовували мінеральні добрива з біогумусом в нормі N60P90K90.
Найбільшу вражайність томатів сортів Гейзер і Золотий потік до 10 серпня було отримано на варіанти, де застосовували N60P90K90 з біогумусом. На всіх варіантах, що досліджувались, спостерігалось, що збільшення дози добрив знижує вражайність, а сумісне внесення біогумусу та мінеральних добрив має тенденцію до підвищення даного показника по двох сортах томатів. Висока ефективність N60P90K90 з біогумусом можна пояснити тим, що завдяки біогумусу забезпечується збалансоване живлення всіма необхідними біогенними елементами, що знаходяться в доступній формі. При використанні цього добрива є можливість до 10 серпня отримати врожайність стандартних плодів томатів різних сортів – 19-17 тонн на гектар відповідно, що на 2-3 тонни на гектар більше, ніж на контрольному варіанті. Це важливо в умовах Волинської області, так як в кінці серпня можуть виникнути такі погодні умови, які сприяють розвитку специфічних грибкових хвороб, наприклад, фітофторозу, томатів, що в свою чергу можуть різко знижити їхню врожайність. Також в дослідженнях спостерігалася тенденція до затримки розвитку генеративних органів томатів при внесенні норми азоту 90 кг на гектар, і тому томати пізніше вступають в період плодоношення. Отже, результати наших досліджень показують, що застосування добрив дають можливість отримати більш високі і стабільні врожаї томатів сортів Гейзер і Золотий потік в умовах західної частини лісостепу. Краща врожайність спостерігалася у томатів сорту Гейзер 19 тонн на гектар у порівнянні з помідарами сорту Золотий потік. Оптимальною нормою внесення добрив є N60P90K90, а органомінеральне добриво N60P90K90 з біогумусом дає можливість отримати ранню врожайність товарних плодів томатів. Нашими дослідженнями також було встановлено, що різні норми добрив впливали на біохімічний склад помідорів. Високий вміст сухої речовини відмічено на варіантах, де вносили підвищені дози добрив. Її вміст становив 6,1-6,2%, а біогумусом 6,2-6,3%. Для сортів Гейзер і Золотий потік відповідно. Проведені дослідження показали, що підвищені норми добрив сприяли збільшенню вмісту каротиноїдів в плодах різних сортів томатів. На варіанти, де застосовували добрива з біогумусом в нормі N60P90K90 та N90P35K135, на нашу думку, біогумус як добавка збалансував це добрива всіма легкодоступними біогенними елементами і відповідно збільшував вміст каротину в плодах томатів в порівнянні з контролем. При внесенні добрив при середніх дозах вміст аскорбінової кислоти в плодах томатів сортів Гейзер і Золотий потік був вищий, ніж при внесенні підвищеної норми і склав 238-241 мг на кілограм. Високий вміст аскорбінової кислоти в плодах томатів буде на варіантах, де застосовували добрива з біогумусом, що пояснюється позитивним впливом біогумусу в поєднанні з мінеральними сполуками азоту, фосфору і калію, які сприяють кращому синтезу аскорбінової кислоти в плодах. Також наші дослідження показали, що вміст нітратів в плодах томатів залежав від норм добрив та їх видів. Але при цьому вміст нітратів на всіх варіантах, які досліджував, не перевищував ГДК. В дослідженнях було встановлено, що підвищені дози добрив сприяють збільшенню вмісту нітратів, який становить 54,3 мг на кілограм сирої масової частки плодів, відповідно до сорту томатів. На основі встановлених показників якості плодів можна підбити підсумок, що оптимальною нормою внесення добрив є N60P90K90 з біогумусом, де протягом 2021-2022 років були отримані стабільні врожаї сортів томатів Гейзер і Золотий потік з переважанням першого та з високими смаковими якостями і біохімічними показниками. Висновки висвітлені в доповіді і представлені на слайдах, тому дозвольте їх не зачитувати. Дякую за увагу. Дякуємо. Шановні члени журі, є запитання, будь ласка. У мене запитання, а коли ви вносили добрива, на якому етапі розвитку рослин? Ми вносили фосфорні та калійні добрива, відповідно, після ранньовесняної оранки, а азотне добриво ми вносили безпосередньо перед висадкою томатів. Добре, дякую. У мене є запитання. Там в таблиці ви визначали вітамін С, каротиноїди. Де ви це визначали? Хто вам допомагав? Яким чином цей процес визначення було? Це перше питання. І друге питання. Як вплинули органічні добрива чи біогумус на рівень вітамінів? З чим це пов'язане, як ви вважаєте? Так, дякую за запитання. По-перше, ми визначали вміст аскорбінової кислоти в Волинській філії Державної установи Інститут захисту ґрунтів України. Нам, звичайно, ми не можемо проводити ці всі дослідження самотужки, оскільки нам не вистачає відповідного обладнання. Проте ми були присутні на визначенні і проводили відповідно ці дослідження в лабораторіях. Щодо другого запитання. Ці елементи ми використовували калій, магнезію, ми використовували суперфосфат
і аміачну селітру з відповідними діючими речовинами, тобто це азот з містом 34,5%, це P2O5 з містом 19,1% і К2О з містом 27%. Як вони впливають? Фосфор, він... Нестача в ґрунті фосфору викликає затримку в розвитку рослини. Він дуже позитивно позначається на формуванні генеративних органів, також допомагає прискорити процес надходження азоту в рослини. Щодо калію, то він підвищує інтенсивність фотосинтезу рослини, також посилює стійкість рослин проти різних... Я вибачаюся, Аліна, я мав на увазі на вплив добрив на вітамін С, на формування в плодах вітаміну С. Є якісь залежність чи нема? Ви ж визначали? Я зрозуміла, так, звичайно, зокрема біогумус, як органічне добриво, він позитивно впливає на, ну, тобто, при використанні біогумусу ми визначили, що було більше вміст аскорбінової кислоти в плодах томатів. Дякую, оце я й хотів почути. Ще запитання є? Скажіть, будь ласка, ви використовували біогумус? Перше запитання, що це воно таке і де ви його брали? Так, біогумус ми, звичайно, купляли в магазині. Це природне добриво взагалі, яке отримане за допомогою переробки органічної речовини червоним каліфорнійським черв'яком. Воно є дуже хорошим для рослини, оскільки, по-перше, в своєму складі він не має ніяких негативних компонентів, які б могли негативно впливати на розвиток рослини. І також він містить багато корисних мікроелементів. Це, зокрема, купрум, манган, цинк, ферум, магній. Також він містить калій, фосфор, біогенний кальцій, і це все дуже добре впливає на генеративний і вегетативний розвиток рослини. А коли ви його вносили? Ми вносили 100 грам у кожну лунку під час висадки розсади. І ще одне запитання. У вас два сорти томатів. Вони відрізнялися між собою? Як ви їх обирали? Так, звичайно, вони мають певні свої схожість і певну відмінність. По-перше, чому ми вибрали саме сорти Гейзер і Золотий Потік? Це сорти детермінантного типу, тобто вони доволі компактні і легкі у вирощуванні. Вони низькорослі, тобто приблизно до 50 см у нас стебло було, і їх не потрібно підв'язувати, щоб вони легші у догляді. Ці сорти, вони є ранніми, відрізняються вони зовнішнім виглядом. Сорт Гейзер на картинках було показано, він червоного кольору, а Золотий Потік жовтого кольору. Так, вони, в принципі, доволі схожі між собою. Врожайність Гейзера 55-60 тонн на гектар, а Золотого Потоку 65-70 тонн на гектар. Ви визначали нітрати в томатах. Скажіть, будь ласка, а ці показники, що ви показуєте, це високі показники по нітратах? В нас спостерігалося, що при підвищенні норми внесення азоту нітратів було більше, проте вони не перевищували гранично допустимих концентрацій, які становлять 0,15-0,30 грам на кілограм. Тобто вони були, але вони не перевищували гранично допустимих концентрацій. Тобто ваші томати їсти можна? Так, звичайно. Дякую. Дякую. Можна? Можна, будь ласка. Аліна, скажіть, будь ласка, можливо, я прослухала, яке гранично допустима концентрація нітратів? 0,15-0,30 грам на кілограм. Хорошо. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви використовували суперфосфат. Як ви змогли його знайти на ринку України і де ви його взяли? Ну, ми купляли в агромагазинах усі добрива, біогумус та насіння. Для розрібу на торгівлі, так? Так. Дякую. Так, дякую. Хто наступний бажає? Якщо можна, я. У мене також зараз все підключу. Так. Включайтесь, будь ласка, да. Так. Ось ця презентація.
Бачите, як слайди переключаються, так? Так, так, видно. А так, я зараз себе... Добровольський. Так. І представтесь, будь ласка. Так, зараз. Я, мене звати Добровольський Валентин, я студент Запорізького національного університету, учасник гуртка «Генетик Запорізького», обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді та мій науковий керівник, професор Полякова Ірина Олексіївна. Сьогоднішня тема, ну, буду продовжувати застосування вермикомпосту, але при вирощуванні олійних культур. І так, метою роботи було з'ясувати вплив застосування вермикомпосту на покращення росту і розвитку рослин льону олійного і гірчиці білої. Завдання було таке, що провести вивчення складу вермикомпосту та встановити зміни в розвитку рослин, які вирощували після внесення вермикомпосту саме у ґрунт. Актуальність. Вермикультура широко розповсюджена у Західній Європі, деяких країнах Східної Європи, Угорщина, Польща, США, Японія, країнах Південно-Східної Азії, не казав, у Еміратах. Там працює багато дрібних і середніх підприємств, які виробляють дощових рибаків для аматорського рибальства та для кормів домашніх тварин, садової землі та органічного добрива вермикомпост. Каліфорнійські хробаки. Якщо вносити в ґрунт компост, гній або перегній, то в застосуванні форми добрив для рослин їх переведуть ґрунтові бактерії. Але процес цей досить тривалий і малопродуктивний. Прискорити його допоможуть саме каліфорнійські хробаки. Каліфорнійський черв'як був виведений в США у 1936 році спеціально для риболовлі. Надалі ж його пристосували для переробки органічних відходів за його ненажерливості і плодючості. В СРСР, та саме перша на територію України, вони були завезені у 1989 році. Універсальне добриво. Хробаки виділяють продукти своєї життєдіяльності, копроліт, багатий корисною мікрофлорою, фізично активними сполуками, ферментами, антибіотиками та іншими, необхідним комплексом мінералів та вітамінами. Копроліт – це основа біогумусу, вермикомпосту, ефективне, універсальне, концентроване органічне добриво. І так, зараз розглянемо саме основні показники вермикомпосту, які застосовували у досліді. При використанні поставлених завдань нами було досліджено вміст основних складових вермикомпосту, які застосували в досліді. Так, саме вміст азоту складав 670 мг на 100 грам, калію 450 на 100 грам, фосфору 701 на 100 грам, кислотність становила 6,8. Аналізи проводили у лабораторії масових аналізів Інституту олійних наук міста Запоріжжя. До складу вермикомпосту також входять гумінові кислоти, фурові кислоти, амінокислоти, вітаміни, фітогормони, мікро- та макроелементи, як відомо з інших досліджень. Показники росту і розвитку рослин в досліді. Для проведення досліду ми внесли вермикомпост на дослідні ділянки по 5 кг на 1 метр квадратний. Це важливо. Перемішали з верхнім шаром ґрунту і висіяли насіння льону та гірчиці білої. Контрольні ж рослини ми вирощували без додавання вермикомпосту. Для отримання даних ми аналізували по 10 рослин, з кожного з 4 варіантів. Виявлено, що висота льону і гірчиці збільшується. Також підвищується кількість гілок та кількість насінь на досліджувальних рослинах. Розглянемо ж. Як ви бачите, контрольні рослини були вирощені без допомоги вермикомпосту. Це верхні рослини у таблиці. А нижні рослини були вирощені саме з допомогою
вермикомпосту. І як ми бачимо, різниця між їх висотою суттєва, без вермикомпосту льонолійний сорт водограй виріс на 48 см, а з додаванням вермикомпосту на 57. Гірчиця біла, сорт запоріжанка, ну, звичайно, для нашого регіону, виросла на 103,5 см, а на із допомогою вермикомпосту саме цього доброго на 149,8. Далі. Кількість гілок 2 проти 3,5. Ну, там маленька була. І 6,4 із 8,3. Кількість насінь на одному рослині – це найважливіший показник щодо бізнес-складової вирощування цих рослин. На це ми робили найбільший акцент. 98,6. А у порівнянні із тим, що вийшло із вермикомпостом, це дуже, як ми бачимо, гарний результат. 136,8. Та гірчиця біла вирісла майже на 80 показників свого насіння на одну рослину. І так, висновки. Встановлено вміст основних складових азоту, калію та фосфору у вермикомпості. Виявлено позитивний вплив внесення вермикомпосту в ґрунт на ріст і розвиток рослин льону, олійного та гірчиці. У наступному році дослідження будуть продовжені і поширені. А саме ми плануємо розібратися із, як я вже сказав, бізнес-складової цього направлення. Тобто, наскільки гарний буде прибуток при вкладанні грошей у цей вермикомпост і який результат буде на кінці. Це, мені здається, найбільше актуальне, мабуть, сьогодні. Дякую вам за увагу. Дякую за цікаву доповідь. У мене є запитання. Ми бачили по результатах досліджень, що вермикомпост впливає позитивно. А це ж не лише завдяки тому, що він там містить НПК. Можливо, ще якийсь міст вермикомпосту впливає позитивно на ріст і розвиток рослин. Як ви вважаєте? Ну, рослини досліджувалися у максимально комфортних для себе умовах, це перше. А друге, ну, вермикомпост, він саме способствує здатний до поліпшення воду та газообмінних процесів та збагачення біологічними елементами, також до зниження закислення. Ось. Дякую. Журі, запитання ваші, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється вермикомпост від біогумусу? Ну, це органічні вид добрива. Ну, вермикомпост саме основується на перероблені, зараз повернуся до своєї презентації, саме основується на переробці життєдіяльності хробаків, тобто на копроліті. А біогумус? Це дуже близькі поняття, я якось навіть над ними не думав. Ну, це дуже близькі по своєму, це дуже близькі поняття. Які умови треба створити для того, щоб отримати вермикомпост? Взагалі, ну, ви ж його десь брали, готовий, чи ви самі готували вермикомпост? Ні, ми покупали його готовий,
Ну, органічне добриво, він продається один літр або кілограм, якому зручно продається таких от великих. Ні, вибачте, а тут ніякому зручно. А, тому не, тут не може бути в літрах чи в кілограмах, як кому зручно. Ну тоді, ну, трошечки мішок, у кілограмах. Мішок, значить кілограм. 25 кілограмів ми закупляли для цього експерименту, тому ми його не добували, ми його купляли. Розуміло. Скільки ви його вносили? Під гірчицю і під льон? Вносили ми його саме... Так, де ж я це писав? Так. По 5 нібито кілограмів зараз. Так, да, по 5 кілограмів на 1 метр квадратний. Ось. Ви там у висновках зазначаєте, що ви визначили показники в вермікомпості. Якщо ви його купували, ці показники були зазначені на упаковці. Ні. Ми визначили не показники вермікомпосту, а саме показник приросту кількості насіння, кількості гілок та збільшення висоти. З більшості висоти рослини під час додавання вермикомпосту. Ось. Яка урожайність була льону і яка урожайність була гірчиці за використання вермикомпосту? Я навіть зараз можу порахувати. Ну, ви все показали висоту там, а от урожайність не показали. Ну, мабуть, не визначали вони урожай. Мабуть, так, ми не визначали. А олійність визначали? Ні. Оскільки ви працювали з олійними культурами, тому треба було б і олійність визначити. Правда ж? Дякую. Дякую. Є ще запитання? Немає. Дякую за доповідь. Наступні бажаючі є в нас. Включайтесь, хто бажає, включайтесь, будь ласка. Ай, вже хтось, чекай, Боже. Івано-Франківська область, доброго дня. Добрий день, добрий день. Раді вітати. Так, а як включити, чекай хвилиночку, на цей екран. Виключити на цей екран. От наші буряки. Зараз. Є, а тепер Галіда. Всім доброго дня. Добрий день, представляйтесь, будь ласка, представте. Шевчук Олена, Івано-Франківська міська дитяча екологічна станція. Шановна комісія, до вашої уваги представляю дослідну роботу на тему визначення впливу органічного землеробства на врожай різних сортів столового буряка. Мета дослідження – визначення ефективності органічного землеробства на збільшення врожаю столових буряків. Завдання нашої роботи – ознайомитися із сортами столових буряків, вивчити ботанічну характеристику буряків, дослідити технологію органічного вирощування рослин, визначити вплив органічних технологій вирощування рослин на ріст, розвиток і продуктивність столових буряків. Об'єкт дослідження – столовий буряк 4 сортів – Опольський, Циліндра, Детройт, Червона куля. Предмет дослідження – процеси росту, розвитку та формування врожаю столових буряків. Кращими посередниками для буряків є кабачки, цибуля, морква і помідори.
Насіння буряків ми придбали у спеціалізованому насіннєвому магазині. В травні виділили дві ділянки шириною 1 метра 20 см і довжиною 10,5 метрів 10,5 метрів. На ділянці в першому варіанті ми перекопали ґрунт, вирівняли поверхню, зробили рядки. На ділянці в другому варіанті влаштували органічні теплі грядки Володимира Розума. Перший варіант. Застосували звичайну агротехніку вирощування столового буряка, розпушування міжгряддя, полив, виполювання бур'янів. Насіння висіяли у підготовлені рядки на глибину 3-4 см, відстань між рядками 20 см. Посіви добре полили. Другий варіант. Ділянка з використанням органічного землеробства, мульчування, внесення М-препарата. Полив. У фазі першої пари справжніх листків посіви проріджували, щоб між рештою було 2-3 см вільного простору. А у фазі 5-6 справжніх листків провели друге прорідження, залишаючи відстань між рослинами 7-8 см. На теплих грядках рихлення проводили плоскорізом Фокіна на глибину 3-4 см. Вирвані рослини використовували для мульчування. Ми збирали буряки в суху погоду. Коронеплоди витягували, очищали від землі, обрізали листя. Підрахували загальну кількість та визначили вагу буряків у двох варіантах. Протягом вегетаційного періоду проводився догляд за рослинами, полив рослин по мірі потреб – травень-червень. Постійно проводили мульчування, скошували траву і насипали зверху у рівчак між грядками. Дослідницькі спостереження ми записували у польовий журнал. Складали план агротехнічних заходів. Вели щоденний облік роботи, відмічали фази росту і розвитку рослин, провели аналіз врожайності буряка та окомірну оцінку забур'яненості рослин та пошкодження хворобами та шкідниками. Висновок. В даній дослідницькій роботі ми ознайомилися із поширеними сортами столових буряків та дослідили вплив застосування органічного землеробства на їх врожайність. На сьогодні селекціонерами виведено багато сортів столового буряка. Ми досліджували 4 сорти – Детройт, Червона куля, Опольський, Циліндра, які поширені в нашому регіоні. Рослини всіх сортів дуже добре відреагували на органіку. Спостерігалося прискорення настання фаз росту і розвитку рослин в порівнянні із стандартом, а пожовтіння листя наступило майже на 10-15 днів пізніше. В ході роботи встановили, що на теплих грядках Володимира Розума ми отримали збільшення врожаю столових буряків, заощадження вологи в ґрунті, повторне використання органіки привело до підвищення родючості ґрунту, зменшення енергозатрат, вирощування буряків із застосуванням органічного землеробства ми рекомендуємо використовувати на присадних ділянках. Дякую за увагу. Є запитання від членів журі, будь ласка. Якщо немає, скажіть, будь ласка, нас трошки переривало, можливо, ви казали, у вас були варіанти органічна технологія і неорганічна, так? Так. О, тобто в чому різниця в застосуванні неорганічної? Тобто ви туди що вносили, те, що не дозволяється при органічних технологіях використовувати? Ні, ми нічого не вносили, просто звичайно. Тобто просто ви використовували агротехнічну відміну теплі грядки Розума і звичайна технологія без... Так, звичайна технологія. Так, дякую. Є ще запитання? Так. Будь ласка. Давайте подумаємо з вами, Галина, чим відрізняється органічна система землеробства від звичайної традиційної, як ви її назвали? Продовжимо питання, не голос. На органічну ми не перекопуємо ґрунт. Ні, думайте. Там щодо застосування препаратів. М-препаратів. Ми застосовували М-очку.
Я вам загальне питання задала, не тільки до вашої торкається. В органічній системі землеробства не використовуються мінеральні добрива. Так. Це ми хотіли почути. Так, добре. Скажіть, будь ласка, вам особисто який гібрид найбільше сподобався з тих, які ви досліджували? Ви їх куштували? Ще раз. Скажіть, будь ласка, із тих гібридів, які ви досліджували, який вам найбільше сподобався? От за смаковими якостями. Який? Циліндр. Циліндр, так. А чому? Він скороварець, м'який і смачний. І дав нам великий урожай. Добре, дякую. А скажіть, що, в додачу до питання Надії Петрівні, а скажіть, будь ласка, а технологія вирощування впливала на смакові якості буряка? Ні. Який смачніший був? Однаково. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, наступний, хто бажає, під'єднуйтесь. Лиса готова, ще там. Підключайтесь, будь ласка, да. Не видно. Чути, але ще не видно вас. А зараз? Лише чути. Лише чути. Може інтернет затягнути? О, вже видно. Почало з'являтися. Презентацію видно вам? Ні. Поки ні, чекаємо. Спробуйте їх пролистати, у нас, здається, показується, але щось не зрозуміло. І закрити, і ще раз
Ну, з презентації щось не виходить, і видно, де якась підвисання. Можливо, ви так без презентації доповідь розпочинайте. Бо навіть вас вже і не чути вже. Може, хтось ви буде відповідати, я потім налаштую. То закрийте презентацію. Так, будь ласка, не вдалося нам під'єднатися. Хто ще бажає, підключайтесь, будь ласка. Будь ласка, представтесь, будь ласка, хто підключається? Ви нас чуєте? Так. Так, ми вас теж чуємо, чудово. У вас є презентація, так? Угу. Зараз спробуємо відкрити. Ну, ми вже відкрили, ми вже бачимо ваш екран. Петра, чи бачу нашу презентацію? А ви бачите нашу презентацію? Бачимо ваш екран, але бачимо не презентацію. Презентації не бачимо, але бачимо ваш екран. Не знають, на що нажати. Може підскажи, що то включити треба. Заново закрити, знову покажіть екран і відкрити свою презентацію. Я буду закрити. Ну-ка, бачу. Вам видно презентацію? Бачимо. Добре. Усім мирного та доброго дня. Рада всіх вітати на всеукраїнському зльоті учнівських виробничих бригад. Я Бондарчук Олена, учениця Литавського ліцею та член гуртка «Юні овочівники», який працює на базі Литавського ліцею Хмельницької області. Сьогодні арахіс визнаний цінною харчовою культурою, тому його вирощують у багатьох країнах світу, де теплий клімат. Харчова та кондитерська промисловість довгий час використовують арахіс в кулінарних шедеврах і роблять його все більш популярним продуктом. Крім цього, з арахісу отримують смачні пасти і креми, які не залишають байдужими ні дітей, ні дорослих. Хімічна промисловість теж не обійшла арахіс стороною. Він використовується в процесі виробництва пластмаси, штучної шерсті і багато чого іншого. Незважаючи на те, що калорійність сирого арахісу висока, в ньому міститься багато поживних речовин і вітамінів. За рахунок високого вмісту в арахісі антиоксидантів, користь арахісу незаперечна. Справа в тому, що антиоксиданти надають неоцінену допомогу організму людини в тому, щоб забезпечити його захистом від вільних радикалів. Калорійність арахісу досить висока, тому навіть невелика жменя горіхів додасть сил і не розтягне шлунок. Отже, об'єктом нашого вивчення є сорти арахісу. Предмет – сортовивчення та умови вирощування арахісу. Мета – перевірити та довести вплив природних факторів у межах села Литава Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на формування смакових якостей, калорійності, енергетичної цінності та кількісних показників арахісу різних сортів. Перед нами поставили такі завдання, як висадити два сорти арахісу різними способами на досліджуваних ділянках, здійснити збір урожаю у визначений час, зробити повторний аналіз насіння та порівняти з початковими вимірюваннями.
арахіс культурний, арахіс підземний або земляний горіх. Однорічна трав'яниста рослина роду арахіс родини горіхових з прямостоячим або слонким стеблом. Рослина висотою 25-40 см, цілястим стеблом і опушеним прямостоячим листям. Квітки дрібні, в коротких багатоквіткових кидицях. Відносні квітки розташовані в нижній частині стебла і під землею. В верхній частині розташовуються безплідні квітки. Метеликові вінчі квітки п'ятиполюстковий і жовтий, і жовто-помаранчевий або білий. Після запліднення всі елементи квітки відмирають, а плодоніжка із зав'язю починає рости, повертаючись вниз, загрудується у ґрунт, де із зав'язі розвиваються плоди коконоподібної форми. Вони покриті січастою обломкою з одним або двома трьома перехопленнями посередині. У плодах міститься від однієї до трьох насінин, покритих тонкою, рожевою або червонувато-коричневою плівкою. Походить з Бразилії та росте у дикому вигляді в Південній Америці. Широко культивується в Індії, Китаї, Африці, США. Глибоко війшов до культури цих країн. Вирощується також у Закавказі, Середній Азії, в Україні, в степовій, частково в лісостеповій зонах. В Україні перші посіви були зроблені в районі Одеси. Цвіте арахіс з червня-липня до осені, тоді дозрівають у вересні-жовтні. З лікувальною метою використовують насіння. Плоди арахіса розвиваються в землі на особливих пагонах – генофорах, які утворюються з надземних квіток і заривають зав'язь у ґрунт. Гемостатичну дію арахісу підземного було виявлено у хворих, що страждають на гемофілію. У 1957 році французький вчений професор Будро сам страждав гемофілією. Випадково виявив благотворний вплив арахісу підземного на свій організм. Потім при самоспостереженні і спостереженні інших хворих він встановив, що при вживанні в їжу земляних горіхів в сирому або злегка підсмаженому вигляді, або масла із них протягом двох днів, припинялися гемофілічні кровотечі. Професор Будро зазначав, що ослаблення клінічних симптомів гемофілії під впливом арахісу не залежало від часу згортання крові. І попри це хворі цим захворюванням виліковувалися без будь-якого іншого лікування. Арахіс також рекомендується дітям, що страждають оксидативним діатезом. Іван Еммануїлович Акопов рекомендує приймати арахіс підземний хворим гемофілією у вигляді сирих або злегка підсмажених плодів 50-150 грамів три рази на день за півгодини до їжі. Або приймати по одній столовій ложці три рази на день до їжі арахісове масло всередину, але без скасування фармакотерапевтичних засобів, назначених лікарем-куратором. У фармацевтичній промисловості масло використовують для приготування різних ліків, а насіння арахісу можна замінювати солодкий мигдаль для приготування емульсії. Є повідомлення про те, що зерна арахісу виявилися ефективними при лікуванні дітей, що страждають геморагічним діатезом, захворювання в крові, при якому спостерігаються множинні крововиливи і різке пониження згортання крові. Смачне та поживне насіння їдять підсмаженим, використовують для приготування арахісової пасти, халви, шоколаду, тортів та інших кондитерських виробів. Арахісове масло за харчовими якостями перевершує багато рослинних олій. Воно застосовується для приготування різної їжі. Консервні промисловості ним замінюють оливкову олію. Неякісні сорти арахісу використовують у миловарінні. Стебла і макуха є дуже цінним кормом для худоби. Арахіс степняк – пізній продуктивний сорт з великими плодами. Успішно вирощується по всій території України. Період вегетації триває 120-160 днів. Культура в цілому невибаглива і стресостійка. Найактивніше розвивається в легких, пухких і удобрених ґрунтах, добре прогрітих сонцем. При відсутності опадів потрібна організація регулярного зрошення, а також підгортання і прополка. Рослина розлога з рясним листям з добре розвиненою кореневою системою. У висоту досягає 40-60 см та не потребує обробки від хвороб і шкідників. Земляний горіх степняк – насіннєвий біб овальної форми, довжиною від 1,5 до 3 см, малюнком схожим на вовутину. Усередині містить зерна, що нагадують квасолю коричневого і бордового кольору. Вага горішка – 1-2 грами. Арахіс містить більше 50% жирів, а також білок і вуглеводи. Використовується для вживання в їжу, кулінарії, для переробки на масло і харчові добавки. Валенсія українська – популярний та середньої сиглості сорт крупноплідного арахісу, який ціниться за відмінний смак і урожайність. Рослина середньоросла, стебла виростають до 80 см довжину, потужна коренева система йде в ґрунт на глибину до 100 см.
Ядра великі, у щільному лушвині червоного відтінку, розміщені по 2-4 штуки в бобах довжиною до 15 см. Горіхи відмінно підходять для вживання в свіжому або просмаженому вигляді, сіллю, з приправами або без них, для приготування різних страв, арахісової пасти і як доповнення до пива. Розсадний спосіб. 20 квітня посадили замочене заздалегідь насіння на глибину 3 см у заздалегідь приготовлені скляночки. Ґрунт для арахісу був рихлим і розпушеним. Стаканчики з висадженими насінинами стояли на сонячному підвіконні, полив був помірним. Пророщені боби арахісу. Всі умови посадки насіння та догляд за ними був однаковий, тому що період вегетації у арахісу культурного за умов помірного клімату нашої місцевості довший, ніж за звичайних умов. Висадка у відкритий ґрунт проводилася 10 червня у попередньо підготовлену грядку, перекопана, розпущена земля і повністю позбавлена бур'янів з добре освітлюваною територією. Схема посадки 60-70 см між рядками та 15-20 між рослинами в ряду. Відкритий ґрунт. 10 травня, коли повітря прогрілося до 20 градусів за Цельсієм, а земля до 15, на глибині 10 см відбулося загортання насіння у відкритий ґрунт на глибину 8 см. Схема посадки така ж, як і при розсадному способі. Отже, розсадний спосіб кращий за спосіб висаджування у відкритий ґрунт, тому що проросше насіння висадили у прогрітий ґрунт. Зібравши врожай арахісу сорту Валенції української та сорту Степняк, я з'ясувала, що сорт Валенція українська кращий для нашого регіону. Клімат нашого регіону є сприятливим для вирощування цього фрукту. Отже, висаджувала арахіс двома способами на досліджуваних ділянках. Контрольне вирощування арахісу відбувалося на пришкільній ділянці двома способами – у відкритий ґрунт та розсадним способом. Здійснила збір урожаю у визначений час, зробила повторний аналіз насіння та порівняла з початковими вимірюваннями. Ясувала, що природні умови у межах села Летава Кам'янець-Подільського району Хмельницької області сприятливі для вирощення арахісу. Тому будемо пропонувати своєму кооперативу вирощувати арахіс на наших полях. Дякую за увагу. Дякую. Є запитання. Скажіть, будь ласка, чим особливий арахіс? От, чим вас здивував, чи можливо... ви щось відмінне від інших рослин побачили в арахісі, те, що не мають інші. Ну, і перше скажіть, до якої родини належить арахіс? Ну, ми ще ніколи не вирощували арахіс на нашій території, це вперше, тому ось так. А до якої родини належить арахіс? Родичі в нього є у нас на полях? Ну, бобові. Ну, мабуть, вже бобові, так? О. Добре, дякую. Є ще запитання у членів журі, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Але... Да, перепрошую. Скажіть, будь ласка, ви якось в доповіді сказали, що треба вирощувати цей фрукт. Арахіс – це що? Фрукт? Як можна його класифікувати згідно такої класифікації? До чого можна віднести арахіс? До горіхів відповідно. Це горіх? Яка урожайність була одного сорту і другого сорту? Сорту Валенція українська урожайність була 136 сантиметрів на гектар, а сорту Степняк 133. А скільки можна взагалі арахісу отримати? Яка от, ну скажімо так, оптимальна, ну, або максимальна урожайність?
приблизно 160-170. Цих сортів, так? Да? Так. Ви якимось чином удобрювали цей арахіс чи ні? Чи просто посадили і він ріс? Ми не удобрювали його, просто посадили. І вирощували, і все. Угу. Дякую. А який попередній був? Будь ласка, Оксана Миколаївна, будь ласка. Мене питання, чиї селекції арахіс ви використовували? Бо бачу українські назви. Ще раз? Да, повторіть, будь ласка, ви щось планують. Якої селекції української? Так, да, я бачу українські назви. А хто займається селекцією арахіса в Україні? Так, дякую. Поки що у нас переривається зв'язок і трошки не зовсім добре чути. Хто наступний? Будь ласка, ми запрошуємо наступного учасника. Ми готові. Вибачаємося за технічний неполад. Та будь ласка, під'єднайтеся. Доброго дня, шановні журі. Я Водник Олександр, учитель місцевого класу Новотроїцького ліцею Богатського району Одеського області. Представляю роботу вивчення різноманітних гібридів культур та умов фермерського господарства капітал КФД. Як сказав знаменитий культурний поет Хосе Варди, ця слава світу міститься у землі кукурудзі. Кукурудза – культура високої продуктивності та розповідчого використання. Це отримують понад 150 здобутчих, технічних та лікувальних препаратів. Вона є однією з найважливіших рослинницьких культур у світі. Наступною вирощують на дно Одеська область. У наші дні кукурудза по посівних площах посідає друге місце у світі після пшениці. Колишній міністр аграрної політики України Микола Пристижнюк сказав, на кукурудзу завжди буде високий попит на зовнішній ринок. Країни Азії, Близького Сходу, Африки, збільшує експорт. Це має бути українська кукурудза. Через такий високий експортний потенціал в країні господарства і нарощують обсяги виробництва цієї культури. Пріоритетний напрямок у вдосконаленні технології обробу кукурудзи – раціональне використання різних систем землеробства, що включають застосування нових перспективних гібридів та нових елементів технології обробу. Проведені дослідження спрямовані на підвищення рентабельності сільськогосподарського виробництва різних форм власності Волгоградського району. Мета моїх досліджень – порівняльне вивчення перспективних гібридів кукурудзи вимогах фермерського господарства капітал КМТ Волгоградського району та вибір найкращих з них про вирощування на зерно. До завдань досліджено ходило удосконалити технологію вирощування кукурудзи з допомогою застосування найефективніших агротехнічних прийомів, вивчити особливості кукурудзи на різних гібридах кукурудзи, виявити особливості фотосинтетичної діяльності кукурудзи, що змінюється під впливом факторів, що вивчаються. Вивчення різних гібридів кукурудзи було проведено на землях село Нові Трояни Болградського району Одеської області у фермерському господарстві «Капітал КМД». Було вивчено продуктивність різних гібридів кукурудзи. Для посіву були використані гібриди «Білозірський 295СВ», «Солонянський 298СВ» та «Любава 279МВ». Протягом вегетаційного періоду були проведені фенологічні спостереження за зростанням та розвитком рослин, а також були визначені наступні фази – дата посіву, повні сходи, поява першого листочка, початок та повне цвітіння мітелок, початок та цвітіння жіночих суцвіть,
молоща стиглість, воскова стиглість, повна стиглість. Тривалість вегетації кукурузи варіювала залежно від терміну дозрівання гібридів – від 98 до 128 днів. Найменший період вегетації спостерігався у гібриду Любава 279 МВ, а найбільше у гібриду Білозірський 295 СВ – 128 днів. Гібриди Солонянські показали проміжні значення 101. Аналіз даних показує, що в умовах 2021 року найбільша висота рослин, що дорівнює 250 см, була у фазі молочно-воскової стиглості у гібриду Солонянській. Мінімальна висота рослин, що дорівнює 183 см, була у гібрида Любава. Темпи зростання всіх гібридів на початковому етапі відрізнялися не сильно, але у фазі 7-8 листя відмінності у висоті стали більш помітними. Найвищим гібридом у цю фазу виявився Солонянський – 75,5 см, майже на тому ж рівні Білозірський – 74,4 см. Найнижчими виявилися гібриди Солонянський – 69 см та Любава – 53 см. У фазу викидання найвищими були Солонянський та Білозірський – 245 та 240 сантиметрів. Відповідно, Солонянський у цю фазу перевищував на 67 сантиметрів сорту Любава. Таким чином, у фазі молочно-воскова стиглість висота рослин гібриду Солонянський перевищувала всі гібриди на 4,5, 66,5 сантиметрів. У період вегетації сходи 3-4 листка у гібриду Білозірський середньобудовий приріст рослин у висоту був 2 см на добу. У гібрида Солонянський він був найбільшим і становив 3 см на добу. У період 7-8 листя виметування всі гібриди, що вивчаються, за інтенсивністю росту рослин у висоту знаходилися на одному рівні, не дивлячись на різні періоди дозрівання. Найменший приріст спостерігався у гібрида Білозірський – 3,5 см на добу. У період викидання молочно-воскова стиглість, загальна інтенсивність наростання рослин у висоту знизилась. Середньодобовий приріст у висоту склав 2,3-2,5 см на добу, і менше він був у Любава та Солонянській. Дані таблиці показують, що наростання асиміляційного апарату листя кукурузи у фазу 3-4 листя інтенсивніше проходило у гібридної популяції Білозірській. Площа листя рослин цього гібриду становила 99 сантиметрів. Але таке інтенсивне зростання площі листя у рослин у цього гібрида спостерігалося до фази 7-8 листя. Урожай кукурузи складається з його елементів: довжина невиконаної частини качана, кількість рядів зерен у качана, кількість зерен у ряду, озерненість качана, маса зерна з качана, вихід зерна з качана, маса тисячі зерен. Довжина качана кукурузи варіювала від 20 до 24 см. Довжина невиконаної частини качана мінялася від 1 до 2 см. Особливого значення в продуктивності кукурузи мають показники, що становлять качан. Так, довжина качана у гібрида Білозірський склала 24 та 3 см. Довжина качана у гібриду Любава становила 19,8 см. Максимальна озерненість качана була у гібридів Білозірський – 724 зерен та Солонянський – 768 зерен. Їм поступалося гібриду Любава – 540 зерен. Урожайність насіння кукурузи гібриду Любава була найменшою – 32 центнера. Найвища врожайність у гібриду Солонянський – 434 центнера. У середньому за варіантами досвіду у 2021 році врожайність зерна кукурузи становила 38,4 центнера. Невелика продуктивність рослин кукурузи пояснюється посушливою погодою у другій половині вегетації. Липень характеризувався температурою повітря близькою до багаторічним значенням з дуже невеликою кількістю опадів. Серпень – місяць характеризувався високою температурою повітря та мінімальними опадами. Умови наливання зерна були не зовсім сприятливими. Результати роботи дозволили встановити:
Найвищими гібридами були солонянський і білозірський, відрізняючись від інших гібридів більш інтенсивним темпом зростання за фазами розвитку. Площа листя кукурузи досягала максимальної величини до фази викидання мітелок. Довжина початку варіювала від 20,4 см у гібриду Любава. У гібриду білозірський максимальна озерна скачина була у гібриду солонянський 768,6 см. Маса зерна початка найвище визначені у гібрида солонянський, дещо поступався йому у гібридна популяція білозірський. Найнижчі показники, що характеризують початок, спостерігалися у гібриду Любава. Найбільше зерно сформував гібрид солонянський. Маса тисячі зерен становила 304,8 кілограмів. Урожайність насіння кукурузи гібриду Любава була найменшою – 32 центнера. Найвища врожайність у гібриду солонянський – 436 центнера. У середньому за варіантами досвіду у 2021 році врожайність зерна кукурузи становила 38 центнерів. Оцінка економічної ефективності обробітку досліджуваних гібридів свідчить про доцільність подальшого вивчення та можливого впровадження у господарства нового гібриду солонянський. Дякую за увагу. Дякуємо. Мене є запитання. Ви дослід проводили на базі фермерського господарства, я так зрозумів. Мене цікавить ваша роль у проведенні цього досліду. Що ви робили, що ви обліковували, як ваша участь особиста у проведенні цього досліду? Ми проводили досвід на фермі одного з наших фермерів. Я спостерігав за тим, допомагав принимав участь. Конкретно можете сказати? Я приймав участь в підготовці ґрунту до коли збирали кукурузу. І коли ми її продавали. Тобто у зборі врожаю, яким чином ви збирали кукурудзу? За допомогою чого? За допомогою комбайну. Комбайну ми збирали. Є запитання? Також ми оприскували її. Обробляли. Членів журі, є запитання, будь ласка, членів журі. А обліки, хто робив, хто їх аналізував, хто висновки робив? Висновки? Обліки врожайних. Ну, саме обліки і аналіз результатів, да, хто виконував. Ну, найвищим гібридом став солонянський та білозірський. Вони дали найбільший результат, найбільший врожай. Такі сорти. Ну, ви робили обліки на своїх ділянках? Оці ж довжину, приміріс ви вимірювали. Це ваша робота? Разом з фермерами. Разом з керівником ви це робили, так? Так. Ще запитання є? Саша, прізвище своє назвіть, будь ласка, то я, певно, пропустила. Водник Олександр. Ще разочок, перепрошую. Водник Олександр. Водник, так. Скажіть, будь ласка, а скільки качанів було на одній рослині? Десь 2-3. Тобто на кожній рослині було по 2-3 качана? Ну, іноді по один. Цього року дуже слабкі були дощі, іноді по один, навіть один був. Тому що ви в своїй роботі дуже велику увагу приділили висоті рослини, а от кількості качанів, формуванню насіння, ви якось трохи менше приділили увагу. Скажіть, будь ласка, а які добрива вносили при вирощуванні цих гібридів? Щось вносили чи так посіяли і воно собі росло? Ні, добрива вносили. Які вносили? Е,
Ну, я не знаю названня цих добрив. Надо уточнити. Мінеральні добрива носили, так? Чи органічні? Ви можете? Зрозуміло, дякую. Є ще запитання? Немає запитань. Так, дякую, Олександре, за доповідь. І запрошуємо наступного учасника. Хто бажає, хто в нас на зв'язку, хто може під'єднатися. Будь ласка. Давайте Рівненська область. Будь ласка, Рівненська область. Представляйтеся, підключайтесь, будь ласка. Вам видно мою презентацію? Видно. Слайди перегортаються? Перемикаються. Все видно. Все добре. Доброго дня. Я учениця 9 класу Новоукраїнського ліцею Ярославецької сільської ради Дубенського району Рівненської області Гордійчук Олександр. Представляю дослідницьку роботу «Вплив заходів обмеження мокрої бактеріальної гнилі на врожайність картоплі». У нашому регіоні головною овочевою культурою є картопля. Обсяги вирощування даної культури сягають до 60%. Аграрії ставлять перед собою завдання – забезпечити свою та інші області картоплею, яка є цінним та незамінним продуктом харчування людини. Вирішення поставленої задачі можливе при ефективному захисті картоплі від хвороб, серед яких відчутної шкоди завдає мокра бактеріальна гниль. Збудниками бактеріозу є фітопатогенні бактерії роду ектобактеріум. Успішний захист картоплі проти мокрої бактеріальної гнилі базується на поєднанні профілактичних, хімічних та біологічних заходів, спрямованих на підвищення стійкості сортів до цього захворювання. Проте серед пестицидів, які рекомендовані до застосування на картоплі, недостатня кількість бактерицидів. Тому вивчення прояву бактерицидних властивостей препаратів різного походження в захисті картоплі від даної хвороби є актуальним. Працюючи над даною темою, ми поставили завдання встановити шкодочинність збудника мокрої бактеріальної гнилі та визначити ефективні застосування препаратів хімічного та біологічного походження профілактичних заходів та ступінь розвитку бактеріозу. Об'єкт дослідження – шкодочинність збудника мокрої бактеріальної гнилі, а предмет дослідження – системи захисту картоплі від мокрої бактеріальної гнилі. Дослідницька робота проводилась на землях фермерського господарства АКО площею 0,15 гектара. Повторюваність триразова. Експеримент тривав 3 роки. Визначення ролі профілактичних заходів, зокрема передсадинного озеленення бульб у системі захисту картоплі від даної хвороби, здійснювали в польових умовах. Для експерименту використовували бульби трьох сортів – тайфун, гранада, княгиня. Перед посадкою інфіковані патогеном бульби цих сортів витримували на розсіяному сонячному світлі протягом 7 днів з метою їх озеленення. У контролі висаджували неозеленені хворі бульби. Хронологічні спостереження та фітопатологічні обліки проводили під час вегетації та після збирання врожаю. Ступінь розвитку хвороби визначали за формулою, яка перед вами. За результатами, які демонструються на даній таблиці, встановлено, що передсадинне озеленення бульб картоплі негативно впливало на розвиток мокрої бактеріальної гнилі. Так, у сорту тайфун при садінні інфікованих неозеленених бульб поширення мокрої гнилі становить 3%, а при садінні уже уражених озеленених бульб – 0,8%. Така ж закономірність була і для сорту гранада, що характеризується середньою стійкістю до бактеріозу.
Озеленення посадкового матеріалу хворих бульб сорту «Княгиня» також значно знизило кількість уражених картоплин до 8,4%. Отже, бачимо, що озеленення посадкового матеріалу різних застійків чи сортів картоплі є ефективним у системі захисту від мокрої бактеріальної гнилі. Такий спосіб профілактики дозволяє не лише попереджувати розвиток хвороби, а й обмежувати його поширення. Встановлення впливу препаратів хімічного та біологічного походження на ураженість картоплі мокрою гниллю в польових умовах здійснювали шляхом передсадивної обробки бульб. Дослід проводили за слідуючою схемою, де використано 4 варіанти. Перший варіант – це контроль та обробка бульб водою, другий, третій, четвертій – це дослідні варіанти, де були використані наступні пестициди – Ридомілгол, ліка рослин та фітодоктор. В експерименті використовували бульби тих самих сортів, які відрізнялися за ступенем стійкості до бактеріозу. Тайфун – відносно стійкий, гранада – середньостійкий та княгиня – сприятливий. Після збирання врожаю визначали ураженість бульб мокрою бактеріальною гниллю та результати внесені до даної таблиці, з якої ми бачимо, що випробування хімічних та біологічних препаратів на різних застійкістю сортах картоплі дозволило суттєво зменшити поширення хвороби порівняно з контролем. Та для сорту «Тайфун» найбільш ефективним виявився препарат «Фітодоктор», при застосуванні якого ступінь ураження був найменшим і становив 2%, в той час як у контролі 4,3%. Так, для сорту гранати ці препарати мали досить високу ефективність дії щодо пригнічення розвитку мокрої бактеріальної гнилі. Проте найкращими параметрами дії відзначились Ридомілгол та Фітодоктор. При пересадивній обробці ними інфікованих бульб ступінь ураження сорту зменшився до 12%, що майже удвічі менше, ніж у контролі. Найвищі показники ефективності дії препаратів були на сприятливому до мокрої гнилі сорті «Княгиня». В результаті застосування препаратів ступінь ураження зменшився до 20% фітодоктор, до 22% Ридомілгол та до 29% ліка рослин. Отже, бачимо, що в цілому всі препарати суттєво знижували ступінь ураження бульб мокрою бактеріальною гнилью порівняно з контролем, проте кращими з них виявилися фітодоктор та Ридомілгол. Застосування даних препаратів істотно підвищило продуктивність сортів, з якими ми працювали. З таблиці врожайності ми бачимо, що на усіх дослідних варіантах врожайність є вищою порівняно з контролем, але у різні роки вона суттєво коливається. Це пов'язано із різними погодними умовами, які вплинули на розвиток мокрої бактеріальної гнилі. А тепер ми переходимо до узагальнюючих висновків, які були озвучені мною в ході доповіді та демонструються на слайді. І зупинюсь лише на головному. Застосування препаратів хімічного та біологічного походження у системі захисту картоплі від мокрої бактеріальної гнилі дозволяє підвищити урожайність різних за стійкістю сортів картоплі у розмірі від 10 до 60% залежно від кліматичних умов та стійкості вирощуваного сорту. При аналізі поширення мокрої бактеріальної гнилі та врожайності картоплі на одноцінних варіантах було встановлено, що найефективнішим є пестицид «Фітодоктор». Також хороші результати показав «Ридомілгол». Для місцевих сільськогосподарських підприємств нашого регіону ми рекомендуємо надавати перевагу у використанні препарат «Фітодоктор», тому що це препарат біологічного походження. Відповідно, він не проявляє біоцидної дії на корисну біоту. Також усувається проблема накопичення пестицидних залишків, які надходять в організм людини, і цим самим забезпечується охорона населення і оточуючого середовища. Дякую за увагу. Дякую, дякую, Олександро. У мене є запитання. От ви перед початком проведення дослідів складали схему досліду, і чому ви вирішили в дослід включити от такий хімічний препарат, як Ридомілгол? Чим ви обґрунтовуєте використання саме от такого препарату? Можливо, ви ж розумієте, що фунгіцидів дуже багато. Тому що це третій-четвертий клас дослідження на
досліджуваності. Це препарат, який робить мінімальне навантаження на навколишнє середовище, і він є безпечним у застосуванні. Зрозуміло, зрозуміло. Є запитання від членів журі? Оксана Миколаївна, запитання, будь ласка. Ну, ви рекомендуєте фітопрепарат, так? Фітодоктор. А боротьба з холерастим жуком, яким чином у вас проводилось? Також за допомогою біологічних препаратів? Повторіть, будь ласка, ще раз запитання. Фітодоктор, так, ви рекомендуєте для того, щоб картоплю виростити екологічною. А як ви боретесь з холерастим жуком? Також такими безпечними фітопрепаратами? Для боротьби з холерастим жуком ми використовуємо хімічні та біологічні препарати. Ну, просто хотілося дізнатися в вашому досвіді, що ви саме застосовуєте. Конкретно, що ви використовували, які препарати проти колорадського жука? Гаупсин. Як результат був 100%? Гірше, ніж у хімічних препаратів. Частіше треба повторювати, да, біопрепарати? Так. Є ще запитання в членів журі? Я Миколаївна. Скажіть, будь ласка, ви рекомендуєте фітодоктор використовувати, а яка там діюча речовина, за рахунок чого він так позитивно впливає? Ну, фітодоктор спорофіт – це біологічний фунгіцид, та він виготовлений на основі бактерій Bacillus та Subtilis. А він поєднується із іншими, скажімо так, внесеннями? Чи ви використовували тільки його на варіантах, не поєднували з хімічними, ні? Ні, з хімічними ми не поєднували. Тобто використовували чисто фітодоктор? Так. Хорошо. І яка урожайність картоплі у вас була на фітодокторі? Ну, скільки ви зібрали картоплі? 30 тонн з гектара. Приблизно 28-30 тонн з гектара. Хорошо. Дякую. Так, дякую. Дякую, Олександро. І є ще бажаючі до виступу, запрошую наступного учасника. Що, у нас нема бажаючих більш? Немає. Добре, тоді на цьому будемо завершувати. Всі інші учасники, хто не встиг, не зміг підключитися, направляє свої презентації роботи науково-дослідницької на електронну пошту. Ну, деякі вже направили. Тоді по організації роботи від членів журі я буду просити, щоб ви оперативно надіслали мені на електронну пошту або на Viber результати відповідно до критеріїв оцінювання. Можете надсилати просто бали, загальну кількість. У нас максимальна кількість балів 40 балів на кожного учасника. Або за рейтингом, ну, як ви напишете, але мені ваші цифри потрібні обов'язково. Завтра ми будемо працювати о 10-й годині, починаємо заслуховувати команди. Це буде такий творчий звіт, захист виставки. Будемо надіятися, що не буде в нас ніяких перепон. Будемо працювати у штатному режимі. Всім членам журі, Надії Петрівні, Ніні Миколаївні, Оксані Миколаївні, дуже вдячні
за участь, за те, що ви не втратили, а приділили свою увагу, свій час. І дякуємо деканам агробіологічного факультету і біомедичних технологій за те, що якимсь чином мотивували учнів до подальшого навчання, подальшого проведення дослідницької роботи. Чи є запитання від членів журі щодо організації роботи? Ми оцінюємо лише ті роботи, які слухали це зараз. Я вам надішлю всі інші роботи, які до мене прийдуть, я вам надішлю на електронку вашу. І ми їх оцінюємо також, так? Так, ми їх маємо оцінити. Я вам буду надсилати. Буває таке, що область надіслала роботу і онлайн звітувалися, то ми тих не розглядаємо вже, які ми заслуховували, а які ми не заслухали, які прийдуть, то ми будемо обов'язково проглядати, бо ми всі маємо вислухати роботу. У нас від кожної області допускається лише один учасник, тобто їх багато не буде, але все рівно буде. Добре. Добре, тоді дякую. До побачення. До і завтра. Вам дякуємо за можливість брати участь. Добре. Нам завжди приємно з вами спілкуватися, з вашими учнями і з вами особисто. Дякуємо. Ну і будемо надіятися, що завтра також буде дуже цікавий день. І нам головне, ніщо не заважатиме. Так, завтра буде трошки інша. Будемо дивитися організацію навчальних закладів, як залучаються діти до профорієнтації, до різних дослідницьких проєктів. Тобто це вже колективи будуть залучатися до цього. Ну, будемо надіятися, що до нас підключаться і ми їх будемо оцінювати. Вже будемо оцінювати команди. Сьогодні ми персонально учасників оцінюємо, а завтра команди. Всім дякую, до побачення. До побачення. Вам також дякую, до побачення. До побачення.